Поїхали. Раз, два, три. Я зараз ставлю спікер. Так, Оксана. Живи Україно, прекрасна і сильна в Радянському Бля. Я просто хочу сказати, ну завжди оці харківські інтелігенти, вони в урочистий момент зроблять щось таке, що зіпсує. Я хотіла вам процитувати гімн Української Радянської Соціалістичної Ми його в Республіки. дитинстві гімном називали, воно таким і було. От, це треба було вивчити, було таке в шкільній програмі з української літератури, всім дітям треба було вивчити цей гімн, і його здавали на оцінку, і кожен ранок було так, що співали гімн СССР і співали гімн України в Україні по українському радіо. От я вже не пам'ятаю черговість, я боюсь, що може навіть і раніше щось співалося, от, але це треба було дуже рано встати. Так от, О живи шостій Україна. ранку, о шостій ранку. Так я не пам'ятаю, що раніше, гімн СССР чи гімн Не, України? поняття не маю, І я ні, ну, блін. обидва співалися, Ні, але ні факт. Колись обидва, колись один, нічого не пам'ятаю. ну, я пам'ятаю, що я була в таборі зимовому, і там ми вставали по радіо, і я несподівано виявила, що вранці співається ще гімн України. Але я ж до змісту, що там написано? Живи, Україно, прекрасна і сильна, в Радянському Союзі ти щастя знайшла. Між Між рівними, вільними, вільна, між рівними, рівними вільна. рівна. Під сонцем свободи, як квіт розцвіла. І от сьогодні я пропоную поговорити про цю рівність між рівними. Я зразу спойлер скажу, що коли я жила в Радянському Союзі, мені зовсім не видавалося, що Україна між рівними рівна. От в школі вчили між рівними рівна, 15 республік сестер. Але одночасно, коли ми переходили, наприклад, на російську літературу, то ми вчили таку поему Твардовського, і там було, що і пуще прежніх старший брат. От там цей старший брат дуже чітко йшов, що це ж такий старший брат, російська мова, значить, братній народ, і ми з цим братнім народом, ми українці. Ще я була в тому моменті, коли ще говорили, що тут є українці, живуть в Україні українці, а Міша росіянин. Ну, це приблизно такі з нами проводили уроки інтернаціональної дружби, чи як це називається. Але Виховання, здається, інтернаціонального виховання, наскільки я пам'ятаю. Я не можу навіть сказати, що це, тому що це я пам'ятаю тільки в початковій школі, що вчителька вирішила якось один день поговорити, що в нас тут живуть різні народи, в СССР живуть. От ви всі діти українці, Міша був росіянин, а Олег виявився білорусом. Це було для мене дуже дивно, тому що ми всі ходили в школу, де ми вчились українською мовою, розмовляли українською мовою, але в якихось документах ці діти були записані чомусь інакше. Але далі потім я такого не пам'ятаю. Так от, наскільки ця була рівність і що тут було? Ну я ж, коли ми в Совку про мову говорили, я казала, що я писала вірш про мову в 86-му році. І Наталка каже, що писала. І в мене тут була Ні, такий. я не про мову писала, а про, ну, і 89-го, але згадувала мову, так, я Згадувала. А в мене був катувала такий себе. вірш про мову. Я не буду вас катувати повністю. Може, його можна потім буде десь окремо викласти в Патреоні, там чи ще десь там. Але тут, значить, я пишу, що коли полетів у небо птах, а за ним літак, коли жили наші діди, у небі не літали літаки, а тільки птахи. Чомусь виявилось, що вистражена і виплакана мова вже не потрібна, коли з'явився перший літак. Ну, така в мене була логіка, що це ніби як цивілізація, знаєш, вбила мову. А може суть історії лише в протиріччях? Якщо це так, то до чого ми прийдемо, коли все, за що вмирали наші предки, виявиться непотрібним для нас? Тепер у мене запитання. Наскільки я взагалі розуміла, за що ті предки вмирали? Ну, ти принаймні розуміла проблему. А там описана проблема. Причина на святкові зв'язки таке, але ти як дитина написала про реальну проблему. Я тебе гратулюю.
Я відчув, ну, я скажу до того, що я відчувала, що тут щось не так. Ну, у мене була така собі ідея, що це значить мова вмирає, і це ніби як природний процес, тому що люди перестали їздити возами, а літати стали на літаках, і виявилося, що але ж в мене воно не з'явилось ні звідки. Мені ж довгий час пояснювали, що Україна це нація селян. І вся українська історія це були всякі там селянські повстання. Це перше. Там були якісь селяни, які йшли Які поза боролися проти царя і кріпосного права, ані разу ні Росію. проти Росії. І проти Польщі ж вони боролися. Ну Вони да, звісно, проти звісно. Але Польщі не ж. проти Росії, не Не проти проти, та, Росії. не проти Росії. І було дві постаті. Історію України ми вже про це згадували в школі, не вивчали. Не вивчали. Я пам'ятаю всього один урок з історії України за всю мою шкільну науку. Підручника в руках діти не тримали, може він теоретично був, але його не було. Але про історію України якось дізнавалися, ну, з якихось книжок, з художньої літератури, якісь нечисленні фільми були. І для мене історія України в Совку, вона була така: від Богдана до Івана не було гетьмана. Тобто за всю українську історію представляли дві постаті, які були найбільш Совку, так би мовити, розпіарені. Богдан Хмельницький як Хороший, позитивний, хороший, а хороший, Іван Мазепа поганий. поганий. Ну і звісно, коли ми подивимося на них трошки краще, то в Совку якимось чином примудрялися те, що було погане у Мазепи, воно було і в Хмельницького, але про це не згадували, не згадували. Ну, наприклад, особисте життя Богдана Хмельницького, воно для Совка було таким міцним горішком, тому що якщо туди розібратися, то дуже складно. А от особисте життя Мазепи, який там домотрі і все інше, воно десь проглядалося, але все це закривалося його зрадою. Ну і звісно, більше Богдан Хмельницький був популярний, тому що Богдан Хмельницький це вважалася та людина, яка сказала колись навіки разом, навіки з російським народом, і ми попали в оцю от сім'ю республік сестер, де Україна розцвіла, аж до такого розцвіла, що дитина в 17 років пише вірш, що все пропало, все пропало. Ну, про розквітання і взагалі квіточки. Квіточки у нас були популярні, потім, значить, ці колесочки, особливо, значить, Україна, вона в там символіки Радянського Союзу завжди представлялася колосками. Тобто на герби були от ці Української РСР, значить, колоски, скрізь були ті самі колоски, і ні разу ні соняхи, ні лелеки, навіть ні уявляю собі чому. А про Богдана я що згадую, що Богдан, значить, в совєтській уявленні, це було просто пам'ятник на коні. Тобто нічого про його особисте життя взагалі не було відомо. Його персонаж не обговорювався, його життєпис не обговорювався. Борювався тільки той факт, що він, значить, колись підписав ту саму унію між Росією, тоді говорили, хоча Росії в той момент взагалі не було навіть назви такої, між Московським царем і Україна, і, власне, тим самим війшов в історію як найвеличніший гетьман України. І, власне, слово гетьман було як би легалізовано саме цим Богданом Хмельницьким, тому що гетьманщина це була погана в принципі. Погано, погано, але Богдан Хмельницький був хороший. Ну, я тут вагаюся. Ти коли сказала, що як зображали Україну, то я вагаюся ще про Богдана Хмельницького чи показати, яка ж вона була Україна, тому що я от Покажи, особисто покажи, покажи, так. знайшла обкладинки. Потім, може, ми зробимо такий скрін. Оце обкладинки журналу Україна за 70-й рік, здається, бачите, тут ні колосків, ну взагалі нічого, тут якісь військові шурують. А якщо ми їх перекрутимо з того боку, подивимось, то тут буде електрифікація України. Бачите, тут якісь буде, значить, Оксана, обороноздатність ти батьківщини. показує, але це показувалося всередині для українців. Я маю на увазі, як Україна Так.
Показувалася в Савку, тому що журнал «Україна» взагалі-то ну, не був. Він розповсюджувався в основному саме в Україні для того, щоб українцям розказати і показати, які вони мають бути. А в Савку були, значить, там всякі виставки достижень народного хазяйства в Москві і так далі. Вот там от Україна, це була щодо жінка з колосками, яка тримає отакенний сноп. Ну і Чомусь. от, значить, всередині цього журналу вкладочка «Галерея України». Ленін з червоноармійцями зустрічається. Дайош вам, ну, вам це взагалі який має стосунок для України. Ну Тому що українці посилали на той самий бам, так. і вишенька на торті вступають в партію передбою. Ну, Тому, да. так, Ну, щоб умру комуністам. Якщо я не один вернусь, комуністом вважайте менше комуністом. стане. Да, це було БАМ, це Байкало-Амурська магістраль. Це одна велика тема. Її тільки що наші там частину її підірвали. Тунель між Росією і Китаєм. За що ми, значить, красно дякуємо СБУ чи ГУРу, чи хто там всі разом, значить, його підірвали, і слава Богу. Але це то, що ти показуєш, це як Україну показували українцям. Українці мали бути отакі. Отакі. І тому у мене виникала і така думка, що що ж на фоні цих всіх, знаєш, бамів, електрифікації, що тут якась українська мова. Але ж цікаво ж було, хто ж такий Богдан Хмельницький. І в мене зараз така виникла думка, що про Богдана Хмельницького в Совку хорошого фільму так і не зняли. Такого, щоб от дивилися. Про нього нічого не зняли, тому що це була фігура на коні, а не людина. От, Навіть не але ж персонаж. Намагалися якось, ну, як кажуть, що деякі речі в історії дуже складно забути, дуже складно і дуже складно викинути. І я вперше дізналася про цю історію, коли я знайшла на Горищі такий стос газет за 41-й рік. Оце ж я шукала ці газети і знайшла цей вірш і оцю Україну, вони в мене в одній папці лежали. І от ці газети за 41-й рік, це якийсь юний ленінець, вони такі напівстилі вже. І я їх читала. Ну, я така допитлива дитина була, а це був Совок, ні інтернету, ні книжок толкових. І я там прочитала, що був фільм про Богдана Хмельницького, знятий буквально в 41-му році. Не знаю, чого це його зняли раптом. Можливо, тому що приєднали Західну Україну і хотіли черговий раз розказати про «Навіки разом». І в цьому фільмі я прочитала, що він такий принциповий, навіть жінку свою стратив. Я так думаю, о, яка жінка? Чого жінка? До чого тут дружина? Ну, зараз я думаю, для Сталіна, скажімо, це хороша була історія. Іван Грозний вбиває сина, Богдан Хмельницький дружину вбиває. Ну, це така Перший раз чую, навіть не попадалося нічого подібного. Ти ж не знаєш, що Богдан Ні, Хмельницький дружину? поняття ні. Я ж сказала, для мене Богдан Хмельницький – це дядька на коні, який Україну продав. Це просто дивно, але ж поему «Берестечко» Ліни Костенко ти теж не читала. Ні, Ну, не просто читала. ти чистий фізик, чистий, чистий Я фізик. взагалі, я і поезія, я хіба що англійською мовою поезію читала, поки вчила її на початках. І я зрозуміла, що яка ж була головна проблема для цих літописців Богдана Хмельницького. Як же ж їм показати цю історію з дружиною? Ну, по-перше, три дружини було. Це вже якось так трохи, ну, трохи вже, так. А по-друге, другу дружину повісили на воротях. Ну, чи не на воротях. Це вже теж якась дивна історія. І тому вони придумали, як могли. І коли я дізналася, що була якась дружина, яку повісили на воротях, вона, до речі, є в Сінкевича в романі, от я стала шукати історію про цю дружину. Відкриваю я Іван. Ну, там було багато книжок, яких писали про Богдана Хмельницького. Іван Лев в трьох томах написав Хмельницький. О, щось таке пригадую. Я його не читала, але бачила, стояла десь. Тритомник. Да, Натан десь. Рибак в двох томах Переяславську раду. Ну, Павло Загребельний їх всіх добив, я Богдан, де поставив крапки над «і», розказавши, що, власне, дружину таки повісили. Тому що в Івана Ле три томи, і вона в нього, виявляється, вихованкою.
Ну, майже удочерив він ту дівчину. Удочерив, Ну. удочерив, а потім, а вона полячка, а він, значить, про неї піклувався, а її вкрали туди-сюди. Ну, це літописний сюжет, який в самій Лавеличка і всіх інших, він є абсолютно відомий, і він збеленився, підняв козаків, пішов, значить, відвоювати свою вольності за свою дружину, чи вихованку, чи ще когось, а потім вона зрадила його з поляками. І щось з нею там таке сталося. Ну і врешті, коли ми вже дійшли до Павла Загребельного, то Павло Загребельний набрався відваги, вирішив, що йому нема чого втрачати, і раптом описав цю історію. І от Україна, радянська, соціалістична, отримала роман «Я Богдан», а в мене тисячолітній Миколай. Оце я вам порозказую про «Я Богдан», взяла не ту книжку, не важливо. Значить, «Я Богдан», і там прочитало про Богдана Хмельницького, що він, виявляється, не такий ідеальний був, як їм показувалось. І це прям був трошки шок. Шок, що не ідеальна була людина. Але, незважаючи на те, що він був не ідеальним, він все одно в цьому романі хороше робив, тому що з'єднувався з Росією. Мазепа, якщо порівняти з Богданом Хмельницьким, був таким самим неідеальним. Але нічого доброго, нічого такого, що зображало його якоюсь людською істотою, а не фігурою зрадника, я в Совку не зустрічала. Я скажу навіть більше, я про Мазепу в Совку, взагалі, крім поеми Пушкіна «Полтава», нічого не Ну, зустрічала. от бачиш, різниця. Я читала Байрона, поему Мазепа. Дуже рано, ну, коли я ще вчила англійську мову, тобто років 13 чи 14, я, звісно, прочитала цю поему. Я спитала, значить, моїх старших істориків професійних, наскільки воно взагалі, ну, це романтичний поет, романтична поема про кохання, все, але там є якісь історичні факти. Наскільки це відповідає дійсності, мені сказали, да, відповідає. На що я, значить, поставила собі галочку, Мазепа хороший, все, і пішла далі. Ну, от бачиш, я цю поему прочитала вже набагато пізніше, коли вона вже з'явилася в українському перекладі. Але до того я от просто пригадую, що там була оця красавиця Марія, був якийсь злодій Мазепа, потім грянув бой, полтавський бой. І я тобі зізнаюсь чесно, коли ми на російській літературі вчили цей полтавський бой, в мене жодного разу не виникла думка, що там оце за Україну, про що я в вірші писала, що там мої предки за щось вмирають. У мене там Петро І бився зі шведами. Ну, от бачиш, знову таки різниця виховання. Я дуже нетипова радянська дитина, м'яко кажучи, тобто з дисидентської родини, дід вояк УПА, історики, причому харківські такі. Його брат був учнем Єрмілова, це такий модерністський художник, відомий харківський. І я знала іншу історію. Я знала, що Полтавська битва – це була спроба відірвати Україну від Росії, невдала, на жаль, спроба, що це величезна, ну, втрата для нас, цивілізаційна втрата. І що там, в музеї Полтавської битви не треба йти, тому що там немає ні слова правди. А стосовно Богдана, я Богдана пам'ятаю тільки зрадникам і створів Шевченка. О Богдану Зіновію і так далі. Оце от чітко дуже запам'ятала і все. Зрадник, що його вивчати, того зрадника? Можливо, ми, ну, зараз було би там з точки зору там роботи з нинішніми зрадниками цікаво повивчати щось про нього, але історіографії нормальної про нього, звісно, немає. Чому? Тому що архіви понищені нахрен. А я пам'ятаю цю історію з архівами. Ти знаєш, коли все-таки вийшов, коли Загребельний написав «Я Богдан», ну, через що я взяла іншу книжку, ну, повірте мені на слово, то його стали питати, що, а звідки ж ви це взяли? Типу, звідки ви, Павле Архіповичу, взяли ці всі історії? Тож архіви понищені. Він сказав, нічого-нічого, люди, є літопис Самійла Величка, є щоденники шляхтичів, які воювали, вони десь зберігаються. І він сказав, і коли я хотів їх прочитати, то з'ясувалося, що ніхто в Україні цих щоденників, ну, в УРСР,
Так, тих в радянській щоденників Україні, так. не вивчав в радянській Україні, а їх вивчали тільки оті буржуазні націоналістичні історики, там типу Костомарова і Грушевська, а після того їх ніхто не піднімав. І Загребельний так, ну це вже були 80-ті, це ніби вже щось так, чуть-чуть, 86-й рік, чи здається, чи який там, коли з'явився цей Я Богдан, і він вже міг трошки більше говорити, він сказав, не вивчали ви, але джерела є. Але І де вони є? А де вони були? Вони не в Україні були, ні в Українській РСР, навіть ні в Москві. ну, у Варшаві, В Варшаві, знаєте, так. я Щось в знаю. Варшаві, щось в Канаді було вивезено, тому що багато архівів все-таки українські історики або ті, хто розуміли цінність історії, пробували вивозити і вивозили, тому що архіви нищилися, починаючи як мінімум з Катерини. Ну, можливо, і раніше, але про нищення архівів, наприклад, Харкова і області з часів Катьки Кровавої, тобто імператриці Катерини ІІ, то вже просто нищили архіви, і люди, які розуміли, що це може бути, просто викрадали або викупали важливі документи і вивозили, або спочатку тут хоронили якимось чином, а пізніше вивозили на захід. І так вони потрапляли що в Польщу, що в Чехію, що в Канаду, що в Сполучені Штати Америки. А і потім, І в як в Швецію, до речі, в Швецію. Швеції Так. зараз є якась дослідниця в Швеції, вона там сидить і витягає звідти все новіше і новіше і новіші дані, ну, які там про козацтво, про Україну збереглися в шведських архівах. Але то я про те, що архіви то були, ну, ніякого бажання в Українській Радянській Соціалістичній Республіці ці архіви досліджувати не було. Почекай, Не те, що не що було. таке бажання для того, щоб попасти в архів? Що треба було зробити, Оксана? Просто бажання було мало. Ти не могла, Оксана, зайти просто з ноги Ні, отримати. ти, ну я скажи, я студентка історичного факультету. Я хочу тобі сказати, що для того, щоб попасти в архів, де я мала прочитати документи про Богдана Хмельницького, мені нічого не помогло. Почекай, Будучи студенткою із ТФАКу, я могла попасти максимум з третього курсу з відношенням в наш державний архів, так. і мені би там видали документи. Які-небудь, які, ну, я не знаю, такі дуже обмежені документи, які стосувалися б комсомольського руху Так, абсолютно. Оскільки я була волонтеркою Товариства охорони пам'яток іще за Савка, то я пам'ятаю, що в 83-му році світлої пам'яті Петро Григорович Яремський, всі люди мого або молодшого покоління, українці свідомі Харкова, знають, хто це такий. Це великий українізатор Харкова. І він організував мені поїздку в військово-історичний архів Москви. Йшлося про технічну історію, там конкретно про ракетобудівників Засядьків. Я не знаю, як це було зроблено, але я туди приїхала з величезною, значить, ворохом всяких паперів, підписаних різними цими. Я пам'ятаю, що в тому числі і з ректората політехнічного інституту теж було отношення туди попасти, тому що там для вивчення технічної історії когось пов'язаного з політехнічним інститутом, ні хрена там вони не були пов'язані з політехнічним інститутом. Ну, він знав, як це робити. І далі я пам'ятаю, як я потрапила в этот воєнно-історичний архів, як у мене там перевіряли, значить, паспорт з всіх сторон його крутила, йдеться про 83-й рік, це ще Савок, та ще й этот, прихід Андропова до влади, річний, коли, значить, КГБ там розправилась на повний цей. Тому і це, що були документи не дуже суворого зберігання, тому що в них ні хрена не було. Це були якісь маловідомі, мало комусь люди 19-го століття, якісь технарі, ну кому цікаві ті технарі? А якщо би ми йшлося в той момент про якихось історичних постатей, діячів, там гетьманів, та блін, там я не знаю, які би треба було там від компартії КПСС, головного, значить, управління какого-нибудь КГБ і так далі, мати бумажки, щоб туди попасти.
Я скажу, ніякі. Мені це взагалі видається неймовірним, щоб студентам дали допуск в архів, щоб вони могли там щось націоналістичне А як подивитися. тільки студентам, це і... А тим могли дати, якщо вони в КГБ працювали в відділі Да, контрпропаганди. якщо їм довіряє партія і КГБ довіряє доступ до такої інформації, тому що а раптом що? А раптом тут щось знайдеться, і що ж тоді? Тобто була якась така, були такі історії, де розвінчували українських буржуазних націоналістів. От, до речі, недавно ми когось там згадували. От з тих розвінчувачів, цих Біляєв, «Стара як крепость». Була ж ось ця книжка «Стара як крепость» про Кам'янець-Подільський. Недавно у Фейсбуці ми згадували цього Біляєва. Він писав цю «Старою крепость». Він писав таку книжку про дівчину Іванну. Це була дуже така популярна історія в СССР. «Хто тебе предав» називалася книжка, і був популярний фільм «Іванна». Я не знаю, чи ти пам'ятаєш цю Ні, Іванну. я цю всю фігню не бачила, не читала, не знаю. Це був фільм, чим він мені запам'ятався, тому що це був фільм, в якому вони співали «Боже великий єдиний». Це Алло. український духовний гімн, і там було якесь ще весілля чи щось таке, і вони на початку стали співати «Боже великий єдиний», і це був перший раз в моєму житті, коли я почула цей фільм. Але сам сюжет був такий, що дівчина Іванна, вона з усіх сил хороша, вона починається Друга світова, вона допомагає щось там червоноармійцям, полоненим, пораненим, ну, робить якусь благородну гуманну справу. І її заарештовує німецька окупаційна влада. А тепер вишенька на торті. А винним у цьому чомусь визнали Шептицького. Ну, от якби Тому хто що тебе... він завжди винний, тому що надо призначили винним, значить він є винний. Хто тебе предав, то це значить Шептицький якимось чином, от її стратили німці, а Шептицький винен, тому що він не зробив, щоб її врятувати. Це, до речі, от такий сюжет, який він дуже часто зараз є. Хто винен в розстрілах в Бабиному Яру там і так далі, хто винні? Українці. Тому що це було на тій території, де були українці. Це дуже-дуже велика маніпуляція. Але чому я згадала цього Біляєва? Тому що він писав різні книжки, де він розвінчував оцих буржуазних націоналістів, і він тісно співпрацював з КГБ. І це було всім відомо. І от таким, як він, можна було ходити в архіви, щоб це все читати і щоб це все потім розвінчувати, як то кажуть, Ну, да. І, розвінчувати. можливо, Юліана Сім'єнова, про яку ми колись говорили, теж, або його, значить, літературним негром, тобто ті, хто за нього писав, теж можна було ходити в архіви, і ми ще підібрали би список рекомендуємих архівів, які треба, значить, висвітлити в якихось книжках. Так, власне, і відбувалося. Та для чого ми такий зробили уход в, значить, роботу з архівами? Бо звідки люди могли знати історію? Ну, от я кажу, що ні А звідки. насправді з переказів, найбільше тільки з переказів тих, хто або вивчав історію, скажімо, до більшовицького переворота, або в перші роки, значить, того самого українського Савка, наприклад, в Харкові, коли архіви, ну, не були знищені, або доступ до них якийсь був, або це люди, які просто зберігали оту родинну історію, або, значить, писали щоденники, або були тими О, самими мали краєзнавцями. старі газети якісь мали, чи Да. І не колись просто там. мали, а вони з них робили якісь висновки. Тобто вони в цих газетах щось знаходили цікаво. Ну, я от можу продемонструвати про тему України-Росії. Я розповідав, це мій кобзар. Значить, і в ньому мене навчили читати от ці от пояснення, примітки, да, великі тут величезні примітки, наприклад, про декабристів. Дворянські революціонери, здебільшого офіцери, перше покоління революціонерів Росії, бла-бла-бла. І ні слова про те, що взагалі-то декабристами були і українці, і українські дворяни, і офіцери, і, власне, от той самий, де воно називається, тут, здається, було навіть Південне товариство, тут воно згадується, Південне, де ж воно було, це Південне товариство декабристів, блін, Черкаси там де-то, ну, ні слова про це нема. Тобто декабристи, наприклад, існували вони в цій Росії. Росією вважалася і от ця південна частина, яка взагалі-то по суті є Україною, завжди була Україною, але навіть в примітках до Шевченка, який писав про Україну виключно, воно було Росією, і вони всі були русські.
Ну, знаєш, і тут навіть я повертаюся знову до Богдана і Івана. От є ж ця приказка: від Богдана до Івана не було гетьмана. Ну, про що вона для мене зараз? Про те, що це були такі видатні діячі, а між ними щось було. А якщо ми говоримо про історію України в СССР, то це було буквально так, що був Богдан Хмельницький хороший, був Іван Мазепа зрадник. А між ними не було нічого, нічого. Тобто досить такий великий період, важливий період для історії України, в результаті якого Україна цілковито потрапила в підпорядкування для Росії, а він тривав, скажімо, ну, десь 50 років воно йшло, якщо так подивитись, 1654-го, так, від цього навіки разом, до Полтавської битви, це йшло десь 50 років. І цей період, він дуже важливий мав би бути, але не було гетьмана і взагалі нічого про те, що там відбувалось, не згадувалось. Я пам'ятаю, з яким я подивом знайшла Володимира Малика, якийсь там посол Урус Шайтана і так далі, і я дізналася про сина Богдана Хмельницького, що він теж був гетьманом, Юрай Хмельницький. І він був гетьманом, о диво, в Немирові, от тут у Вінниці близько, я жила в тому Немирові. Я жила в Немирові до 10 років, в школі була добре поставлена краєзнавча робота. Я знала на пам'ять всіх підпільників, яких повісили в парку. Мене ще зараз вночі розбуди, і я розкажу імена цих людей. Причому, ну, я впевнена, що це достойні, хороші люди. От, розкажу це все. Але я жодного разу не чула про Юрія Хмельницького, для якого Немирів певний час був резиденцією. Розумієте, наскільки це була прихована, забута абсолютно історія? І найкращий спосіб боротися з чимось, оце не контрпропаганда, що розказувати, що не читайте, не дивіться, а це взагалі не звертати уваги. Отак зробили вже в РСР, вони просто на це не звертали уваги. Ніяк, ні по-хорошому, ні по-поганому. І через це для людей пропало. І траплялись навіть якісь такі казуси. Оксана Іваненко написала роман «Марія» про Марко Вовчок. Марко Вовчок – відома письменниця, яка ж, знову ж таки, тут Немирів, Поділля, вона тут почала писати свої твори, написала дуже гарні оповідання. Я її дуже любила в дитинстві, я дуже любила це читати. І там завжди згадувалось в біографії і в цій Марії згадувалось, що Марко Вовчок написала повість «Маруся». «Маруся». І ця повість перевидавалась багато разів у Франції і була визнана кращим твором для дітей і дуже популярна. І уявіть собі, кращий твір для дітей, дуже популярний, багато у Франції перевидавався. Ну, логічно, здавалося б, що в СССР українські діти мали б його не те, що в школі вчити, ну, як мінімум читати, а нічого. І нічого. І я скажу вам, що коли я вперше добралась до цієї Марусі, вона була російський варіант, тому що вона писала українською і російською. Це було в її збірнику-двотомнику, ця Маруся. І я його прочитала. Я все зрозуміла, що це дівчинка героїчна, що там сюжет, вона помагала нашим проти ворогів. Я тільки не зрозуміла, коли це відбувалося. Це при тому, що я цікавилась цією історією, але те, хто там куди йде, до Дорошенка, хто там Брюховецький, хто там що, чого вони ходять взагалі, я не зрозуміла. Єдине, що з першого прочитання Марусі мені запам'яталося, що там було, що там татарин щось там зробив погане. Оце я чітко знала, що татари – це погано. Я це знала із історії, я це знала з літератури, і я це знала навіть з того, що на весіллі в селі співали «Татарин, братик, татарин, продав сестру за даром». Ну, ну, дуже цікаво. У нас такого не співало, але все-таки це різні території. У нас не було, ну, на наших краях гетьмани не ходили, тому що ми не були частиною ніякого гетьманата. Слобожанщина виникла, ну, як... А татари? Пополкова, татари до Харкова не доходили, вони доходили тільки до Ізюма, і вони не фігурували абсолютно, але я про що згадала, що я про, коли я читала Сінкевича, я, звісно, читала Сінкевича, рано, десь зустріла повне зібрання творів польською мовою, прочитала, так я все, що було написано про Україну, сприймала як фентезі. Ну і, власне, там багато чого як фентезі. Власне, мене навчили чому? Мене навчили, що правди в книжках нема, принаймні в тих, що
доступне. А треба шукати протиріччя, от то, що ти почала говорити. Що коли ти бачиш явні протиріччя, ну, навіть в тексті, як от в этом, чому я запам'ятала, тому що на цих примітках мене вчили якраз історії. А якщо протиріччя, копай далі, тут щось є. Розумієш, от це от тут щось є обов'язково. А я хочу ще процитувати, оскільки ж ми про Україну і Росію, знову таки, значить, до Кобзаря передмову Максима Рильського. Значить, Шевченка був полум'яним українським патріотом. Ну, факт, ля-ля-ля, та неоднаково мені цитується далі. Але чорною неправдою, по витвердження тих тлумачників поета, які вбачали в ньому співця національної обмеженості, національної виключності, які приписували йому нелюбов до інших народів. Уявіть собі, ляхи москалі Україну продали, значить, жиди спаюють і так далі, я цитую Шевченка, і тут раптом немає нелюбви до інших. А що це, блін, таке, вибачте? Що тоді це? Тобто я читаю ту передмову, потім читаю тексти, бачу явні протиріччя. Що мене навчили? Передмови, от ці от тлумачення, оце от пропаганда. Якщо ти бачиш в пропаганді протиріччя, копай далі, ти щось знайдеш. І, до речі, це дуже гарна порада взагалі про інформаційну безпеку, якою ми з Оксаною вчимо, а так виявилося, що деякі наші глядачі, постійні глядачки Савка Довбаного, про це не знаю, так ми будемо про це говорити. Але дякуємо, що дивимося, і я нагадую, що підписуйтеся, багато з вас не підписуються на Савок чомусь, дивляться, але не підписуються. Підписуйтеся, а там є, по-моєму, отак я покажу, ну, є десь така кругла літера М, там викладається, і підписуйтеся, а також підтримуйте нас в описі цього відео, є лінк на Patreon. Ми розібрали, у нас буде спеціальний зміст для Патреона. Ми готуємо спеціальний абсолютно меседж для Патреона. Так, і зверніть увагу, що в мене є цілі стоси різних газет, і з них можуть бути багато чого цікавого для Патреона і всього іншого. Але щоб заінтригувати, я вже коли сьогодні почала читати, то я знайшла, значить, ці газетки за 41-й рік, і я бачу, тут є таке, ой Боже, це, знаєте, це про Хортицю, да? Тут, значить, про Хортицю, як про електростанцію. Це, зараз знайду, подивлюся, який це рік, Київ, типографія. Так, електростанція не на Хортиці, а на поруч, ну ладно, яка різниця. Ну, не важно, значить, екскурсія на електростанцію. Я читаю, що тут було написано. Тут, значить, розказують, що Хортиця, прийшли якісь дітки на Хортицю, і тихая безоблачна ніч, Дніпр словно застил, сплески рибок, так. Мой дід покойний розказував, що Богдан Хмельницький тут войско запорожское собирал. Йой! І під этим дубом народу клятву дав. Йой! На Хортиці. Да, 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 народу клятву дав. І Тарас Шевченко бував, сидів над Дніпром, смотрел на Україну. Ну і в результаті вийшов Дніпро-ГЕС оцей. Ну, але можна я сказати, що що у нас багато таких, у Оксани більше, у мене менше цікавих артефактів, які ми будемо читати і показувати тільки патронам. А, ну так, да, ну ти зразу хочеш. Так от, я хочу сказати, що чогось вони навіть тут не наважились написати, що яку ж клятву давав Богдан Хмельницький народу. Щось у них якось язик, мабуть, не повернувся написати, що він поклявся бути навіки разом, навіки з російським народом. І це ще велике питання, що він поклявся. Але я все-таки ще про Мазепу хотіла б трошки згадати, як воно було, тому що в мене в житті був один цікавий момент. Коли вже Совок розвалювався, Україна, ну, відновлювалася, оцей був якийсь такий період, кінець 80-х, початок 90-х, в Україну приїхав Ярослав Лутич. Це український поет, дослідник, і він приїхав у Вінницю, і його спільними зусиллями затягли, щоб він прочитав лекцію про Мазепу як про поета.
І тут я дізналася, що він ще й писав вірші, і чотири вірші. І я досі пам'ятаю, повен зал людей, повен зал студентів. Значить, всіх цих студентів привели туди. Вони не дуже хотіли слухати того Ярослава Лутича. Він же такий був, ну, не такий бадьорий чоловік. От, і він розповідав, це було трохи скучновато, бо він збирався читати фахівцям-філологам, які розуміють про що, а тут були різні, там фізкультурники і всілякі інші. І я тільки пам'ятаю, що він сказав, хлопці, слухайте, слухайте, як Мазепа писав до своєї коханої, от будете так дівчатам говорити, цілую всі членки твого тіла. І от як не дивно, за всю цю довгу історію мого життя я багато речей забула, багато речей я втратила, загубила, там, ну, наробила всяких дурних вчинків, але я пам'ятаю оцю фразу про членки твого тіла. Чому воно мене знову ж таки вразило? Бо ти кажеш, що ці люди були образ на коні, це були неживі Так. люди, неживі люди. Це був абсолютно зрадник, який не міг мати якихось почуттів, він міг тільки ту мотрю якось обманювати або, можливо, силою змушувати. А те, що вона могла його покохати, ну це питання взагалі не виникало. І оцей кінець СССР, він мені було дуже шкода потім, що в 90-ті Україна так поніслася знову під російський вплив, тому що кінець СССР, я пам'ятаю, як почали з'являтися в журналі «Всесвіт» якісь твори шведів, і був якийсь шведський роман про Мазепу. І я чому його дуже запам'ятала? Тому що розповідь велась від сестри Мотрі. І воно починалося, що ця сестра, вона стоїть, дивиться, і вона стривожена, їй сумно, вони кудись там приїхали, йде сніг чи щось таке. І я пам'ятаю, я читала, я була вражена. Я думаю, Боже, невже вони живі люди були? Вони були живі А я, люди. знаєш, що я згадала, що я взагалі знала про Мазепу, при тому, що я фізики, блін, ні читала, намагалася уникати повністю, значить, совєтської пропаганди. І, по-перше, це мазепинка, це картуз, ну, Ага, який так. і зараз носять війську. Чомусь я знала, як воно називається, навіть не пам'ятаю. Це картуз, так, власне, називався військовою НРУ, січових стрільців також. Ну, це... І друге, це те, що в наших краях ходять легенда, не легенда, легенда, правда, бо це не встановлено документально, що наш найстарший будинок, який зберігся Харкова, це кам'я, це кам'яна церква, Покровський собор, такий бароковий собор, значить, а також подібні два собори в Ізюмі і Святогорську, власне, були профінансовані Мазепою. Я про це знала, і це 1680 рік приблизно вони в один час побудовані, і як кажуть мої друзі з Європи, що Європа закінчується там, де є барокко. От у нас реально закінчується от цей от, значить, по Сіверському Донцю, а по оцій от лінії закінчується Європа. Далі бароко вже нема. Тобто Мазепа з великою ймовірністю фінансував дуже круті всесвітнього масштабу церкви. Ну, можна подивитися зараз, правда, останні руський патріархат примудрився, значить, церкву в блакитний колір перефарбувати, але вже є рішення, ну, колись буде можливість, її назад пофарбують в білий. Слава Богу, що в Ізюмі і Святогорську ніхто такої дурні не зробив. Воно білого кольору, вони, ну, такі дуже красиві, значить, приклади українського бароко. Очевидно, побудовані українськими майстрами, тому що якби це були зарубіжні якісь архітектори, будівельники, точно про це десь зберіглося, якісь документи вони не зберіглися. А стараннями більшовиків, звісно, тому що мазепинські церкви, які були в Києві, деякі з них були гарненько так зруйновані, і від нього, від них нічого не залишилося. І оця історія Мазепи, вона ж іде далі, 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 вона йде в Холодний Яр. Пам'ятаємо вірш Шевченка, що як ходили до монастиря Мотриного, ну це ж монастир, то Мотрі, Мотрі, який писали «Цілую всі членки твого тіла». І цікаво мені, що досі ця тяглість історії в наших сучасних поколіннях, вона не відновилася.
Я ходила своєю родичкою, молодою дівчиною, на, як то воно називалось, «Чорний ворон». «Чорний ворон» – художній фільм, який зняли про повстанців 20-х років, які боролися з російськими окупантами. І там же ж є цей монастир, там щось таке, ну, якісь такі нотки все-таки збереглися в сюжеті. І я потім її питала, кажу, ти розумієш, що це за монастир? Ти розумієш, що це там була Мотря, що це іде ще з мазапинських часів, що це безперервна лінія боротьби з Росією? І вона каже, ні. Я зрозуміла, що це от тоді відбувалось 20-ті роки. Ну, я не зрозуміла, що це був дуже довгий процес. І це знову мене повертає до згадати, того. Якщо згадати, кого я ще знала з гетьманів, я знала, власне, Пилипа Орлика, тому що мені дуже рано розповіли про першу конституцію, або ну, нашу українську хартію вольності, так мені її і подавали. І я знала про її зміст, я знала, що вона зберігається в Швеції, і, в принципі, ну, в якийсь момент вона може бути доступна. Тобто це мені дуже рано розповіли, і трохи розповідали про його особу, і це була розповідь моїх родичів-істориків, ні книга якась, і ні фільм, і ні радіопостановка. Ну, я не знала про Пилипа Орлика, але я найбільше жалкую з тим, що я не мала оцієї лінії української історії в своїй в дитинстві і в юності. Вона була така дуже фрагментарна. Так, коли була Київська Русь, потім виникав Богдан Хмельницький, а потім з'являлися декабристи, пробігали десь, а потім появлялася радянська влада. І між ними були отакі проміжки, де ходила Марко Вовчок, там Шевченко. Ну, таке враження, що вони в пустелі ходили. Крім них, там більше українців не було. І, до речі, це теж одна з таких тез російської пропаганди, що в Україні було, її ще Білінський висловив, що в Україні, якби кожна європейська країна могла б пишатись такою кількістю поетів, як Малоросія, він писав, що якби ж їх читали, ну, типу, там всіх, кожен малорос поет, тому, значить, малоросів мало, а поетів багато. Це в нього якась така була теорія. Ну, в принципі, це продовження абсолютно історичних фактів про дуже високу грамотність українців, яка походить іще з Русі. До речі, мені дуже рано розповіли, що Київська Русь – це фейк, це, ну, як це, не історична. Історичний термін, ніякої вона не київська була, Русь була від Сіверщини до, ну, навіть, ні, зараз, Сіверська, який на, біля Бахмута, як мінімум, і до Сіверщини і вище. Тобто це була, ну, зовсім не Київ, а набагато ширша територія. Це раз. Потім, що її історія, ну, у нас вже в Харкові були дослідники, історики, значить, якраз я була знайома з їхніми творами, вони не заборонялися, але вони не були широко поширені. Але в нашій бібліотеці вони були. Були Сумцови, Багалі, в принципі, значить, ну, можна було це прочитати, і я, але як це, вони не були заборонені, але вони і не рекламувалися ніяк. Тобто для того, щоб піти і це прочитати, треба було взагалі знати про їх існування звідкись. Воно там десь притрушено валялося, і все, тому що вважалося, що це, ну, а кому воно треба. А зато я все-таки хочу показати відосик, я ж люблю показувати відео. Я хочу вам показати, як виглядає образ Україно-російської дружби, це пам'ятник, який досі ще існує в Харкові, а його ще не знесли. Я живу буквально поруч з ними, це був, значить, це прикрашає міст через бувший Кацапський проспект, який, значить, зараз це проспект Героїв Харкова. І це міст, який був побудований і прикрашений на честь того самого трьохсторіччя воз'єднання України і Росії, який, значить, підписав той самий Богдан, якого ми багато згадуємо. Бачите, це українець і росіянин. Українець шаблею, не, значить, поголений, а росіянин, я так не знімала, особливо росіянин, значить, з бородою. Але це те, що, на що мене колись мої друзі-художники звернули увагу,
увагу, зараз я це покажу з іншого боку. От вони, значить, росіянин веде українця як дівчину до танця в прямому сенсі цього слова. Тобто це два чоловіки, але, значить, один іншого, Оксана, ти мені краще скажеш, як називається цей танець, бо є, ну... Ні, ну я ж тобі казала, що в мене тільки одна асоціація, курва до поклонів, ну... Так, курва до поклонів, і дивіться, це не танець, це не танець, танець так називається, але я це дивлюся, і в мене тільки взялися, якби... Так, і дивіться, значить, он його так по-отечески, полонез, точно, полонез, точно, да, полонез кацапа з хохлом, отак можна це назвати, і он так по-отечески його там ззаду тримає, бачите, просто дуже незручно його знімати, він високий, значить, він зроблений з якогось говна, типу, там, із гіпса, ну, вже є припис про його, значить, про його знесення, але я так на пам'яті, колись, коли дійде до того справи, його безумовно знесуть, ну, от, можете поки подивитися. І так, воно, як показувалося, навіть тут, на рівні символів, закладалася вищість, що росіянин веде українця куда-то там, українця шаблі, ну, він його, значить, по-отечески веде, як этот самий, я не знаю, старший брат, ну, я б сказала, що взагалі воно виглядає зараз з точки зору сучасних уявлень про стосунки між чоловіками, я би сказала, я навіть не знаю, як політкоректно це сказати. Ніяк, не каже краще, тому що не буде да, політкоректно. Я думаю, що ви самі здогадаєте, що я хотіла сказати. З іншого боку цього моста стоїть класичний, який є, був, ну, практично у всіх великих українських радянських містах, це значить русський мужик і українська баба з ласками. І все, значить, це показувало, значить, ту саму дружбу України і Росії. А оце от був такий дуже незвичний досі є от цей символ. Звісно, що нехай його вже знесуть, тому що виглядає він, чесно кажучи, огидно, і завжди все життя там виглядав огидно. З того моста вже прибрали, значить, серпи і молоти з оздоблення, а тепер, значить, черга настає прибрати із мостів, із наших голів от це от уявлення про рівний серед рівних, навіть на рівні от цих от символів, це вони б не були рівні, вони не за руки трималися і не йшли там рука в руку. Ні, вони його так от за талію віг, цього самого Малороса. Ну, яка рівність, я хочу сказати, яка рівність, коли не можна навіть прочитати документи, які стосуються історії мого народу? Яка може бути тут рівність? Це типу, ти рівна, но туди не заходь, бо ти там дізнаєшся, що твоя тітка щось таке зробила проти нас, що твоє уявлення про рівність дуже похитне. Ну, якщо вже така заборона, то це вже ніяка не рівність. Ну, дивися, значить, оскільки у мене менше було явно лакун в історії, то один із, у мене мало книжок, взагалі мало книжок, а тим більше старих мало книжок, одна із них книжка про Котляревського, якого я знала, читала, про якого я багато чула, але тут знову передмова, я навіть не читаю, чи я передмова, книжка 69-го року, і я її прочитаю кінець передмови. Незважаючи на намагання царського уряду використати російську мову і культуру лише як засіб русифікації, історичний і культурний процес пішов іншими шляхами. Російська мова стала могутнім засобом єднання передових верств української і російської інтелігенції, засобом єднання їх у спільній боротьбі проти реакції. Зв'язок між культурами двох братніх народів усе міцнішав і міцнішав. Передові діячі української культури росли і розвивались під благотворним впливом російської культури. Цим шляхом пішов і Іван Петрович Котляревський. Слава Богу, Іван Петрович Котляревський пішов своїм шляхом. Руської культури у нього там нахрін не було. Він творець української культури і діяч безсумнівно тільки української культури, але що вони писали? Про якийсь благотворний вплив руської культури. Якщо ми згадуємо і літератури, і там мови, і так далі, якщо ми згадаємо, що є руська культура, а це є насильство, це є, вибачте, убійці, насильники, яких дуже хорошо написав їх реально великий російський письменник Достоєвський. От-от, відкриваємо Достоєвського і читаємо все про руську культуру. Правду, блін, писав.
святую. Тому він і популярний в світі, тому що він описав ту саму загадочну русскую душу. Місце, яке, вибачте, в психлікарні, де досліджують гвалтівників і масових вбивць. А знаєш, я дякую тобі за те, що ти це згадала. І я теж от просто зараз в мене, можливо, тому що сніг, і в мене просто зараз спогад. 87-й рік, я на першому курсі пединституту. Історія СССР, семінарське заняття, визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Професор Шульга проводить семінарське заняття. І ми на цьому семінарському занятті раптом піднімаємо тему, що Ілля Гаврилович, ну яке ж це було воз'єднання, щоб воз'єднатись, то мають бути рівні. Це ж мала би бути тоді якась федерація, Україна і Росія. А це ж було таке приєднання. А професор мовчить. А хтось там руку піднімає, каже, а ні, це так, це було так, воз'єднання, а ні, це було приєднання, та яке ж це. А професор мовчить, і ми цілу пару переконуємо професора Шульгу, що це було воз'єднання чи приєднання, а професор нам каже якісь такі, ну, знаєте, так, в історії бувають суперечки, ще щось, і мовчить. І я зараз розумію, що професор знав, що це було, він не міг нам цього сказати. Але максимум, що він міг зробити, це дозволити, ну, сказати, що діти, обговорюйте. Ну, типу, дискусія має А бути. за який рік ти кажеш зараз? 87-й рік. О, в 87-му році ми, блін, на фістеху доводили до білого коленя викладачів этого, ну, короче, вот этой всей половой, значит, про КПСС Це і не так далі. полова, це не полова, це чистий історик був. Це Ні, була я кажу, що ми просто доводили викладачів. Знаєш чим? Значить, читанням передовиць і тих самих газет, які протирічили про передньому ученню. Але це інше. І що про протиріччя? Це чиста Так. історія була, і це Так. був єдиний викладач, який через, ну, в 92-му році це єдиною людиною на весь істфак і на все місто, яка могла читати історію України, виявився професор Шульга, бо він був єдиним, хто її знав, хто читав, вивчав Грушевських, ті всі праці, більше ніхто не Ой, знав. слухай, я згадала, ми тролілі цього історика КПСС, який взагалі ні хрена не знав. Можна було бути істориком КПСС, а не читати навіть їхні засадничі труди. Історикам КПСС можна було, а от коли прийшлося читати історію України, то виявилося, що інститут, де є цілий історичний факультет, де є купа всяких цих, які захищалися, вони можуть читати тільки Союз робітничого класу і селянства в 30-ті роки. А щоб розказати щось про від Богдана до Івана, хто був посередині, треба було професора Шульгу. А ми його переконували, що це було там приєднання, а не воз'єднання. А професор кивав головою, і, мабуть, про себе думав. Сумнівайтеся, діти, сумнівайтеся. І я Я дуже не знаю, що він думав, я завжди намагаюся не я думати. знаю, що він думав, бо я з ним після того Після того, спілкувалася він тобі казав. багато Так. разів. Це відомий дослідник Голодомору, який перший, один з перших написав цю працю. Це великий український патріот, який був от в Совку, він змушений був, скажімо, якось в цій системі інтегруватися, але він зумів зберегти знання до моменту, коли треба було їх і можна було їх передати іншим. Це я до чого? Що зараз набагато більше можливостей вчити історію України, дізнаватись культуру українську, дізнаватися про українських діячів і діячок. І тому, дорогі люди, використовуйте цю можливість. Використовуйте, тому що потім настає момент, коли це треба передавати наступним поколінням. І, Боже борони, щоб так не виявилося, що ви будете, як професор Шульга, єдиною людиною, яка це знає. А навіть якщо і так, то ця одна людина мусить знайтися, щоб оця лінія української історії, вона була безперервна і йшла після нас. Я думаю, слава силам безпеки і оборони за те, що ми живі зараз, і надією в них, я думаю, що ця лінія продовжиться. Я теж сподіваюся дуже на це, я впевнена в цьому, що вона продовжиться, але я хочу додати до того, що сказала Оксана, що знання нашої історії, реальної історії, є елементом оборони України від російської агресії. Тому що, по-перше, ворога треба знати,
От треба знати, хто є наш ворог, закриватися від цього знання, що воно як-то розсосеться, що там якісь хороші русські. Ну, статистично, якісь там одиниці або промілі, значить, хороших русських є, але абсолютно більшість є погані русські. Ми це бачимо за всієї історії. І про тяглість цих традиції, коли, значить, діячі українські мали, не могли передавати знання в явній формі, але щось зашифровували. Ну, типу, намагалися передати якісь знання. Я тут знайшла знову таку любиму книжку Остапа Вишнього, «Вибране», і читаю, значить, твір під назвом «Ленінград і ленінградці. Любов». Ну, бла-бла-бла всякая, і не подумайте сказати ленінградцеві чи ленінградці, що, мовляв, і у нас не гірше. А може навіть краще, як і у вас. Не. Це, звісно, коли вам захочеться трішечки хвастануть. Що і ми, мовляв, своє місто не більше от вас, не менше від вас любимо. Це, звісно, коли вам хочеться трішечки позадаватись. Ніколи цього ленінградцям не говоріть. Бити вони вас не битимуть. Ленінград – це народ дуже чемний і дуже гостинний. Проте таким поглядом на вас подивляться, що краще б ударили, а найгірше в цьому для нас те, що вони мають право так дивитись. Ага, будував ти греблі нашими кістками. Це місто збудовано так, на трупах українців. Тобто, дивіться, значить, весь цей есей є глибоко протиречивим сам по собі. Навіть якщо не знати того, що зараз сказала Оксана, що будували його на наших кістках, а потім купа, ну, не дуже розумних українців туди їхали зміцнювати їхні царські культурний і державний потенціал, і зміцнювати колоніалізм, руський колоніалізм. І, але коли читаєш такі тексти, ми вже розбирали Вишню, чи він хотів цим щось спеціально сказати, розумієте? Може і хотів насправді, що коли він, а може навіть робив це підсвідомо, ми вже про це ніколи не дізнаємося, а скоріше за все робив свідомо, тому що таке прочитаєш, блін. А чим, блін, чого раптом вони мають право гордитися своїм, любити своє місто більше, ніж ми? А тому що це колиска революції. Ну як ти не розумієш елементарних почекай, речей? Почекай, почекай. Ні, слухай, там не написано, що це колиска. Ні, так це всім ясно в СССР. А, ні, ну всім ясно. Революції. Слухай, там багато написано такого, щоб зародилися сумніви. Я пам'ятаю, що у мене, коли я перший раз це прочитала, по-чесному зародилися сумніви. Ну, десь років 6. Я пішла до діда зі словами, і він сказав, ха-ха, хорошо, правильні сумніви. Розумієш, і от ця от історіографія, вона ж «Савок» – це ж не тільки історичні, це теж, ну, дописи Вишні або його, значить, роботи – це теж історичні документи, які показують, як в тому самому клятому «Савку» намагалася передавати знання, заборонені тим самим «Савком». Ну, ми вже на перцях це показували, на цих карикатурах, які зараз дуже широко, значить, поширюються і, якби, виявляються про пророчими насправді. І от ці от такі великі насправді діячі української культури, літератури, історії, вони в найгірших часах намагалися передати ці знання, знання про ворога. Ну, якщо Шевченка в прямому розказував, не кахайтеся з москалями, а потім в Савку це, ну, упаковували якось інакше, ну, він це казав. Коли про це писали, по суті, вже в такій більш там закамуфльованій формі той самий Вишня, це знання все одно про ворога передавалося. Воно передавалося в переказах, і воно передавалося навіть в літературі. Навіть в совєтській, українській, радянській літературі. Ну, людина ж вона не робот все-таки, вона, скільки вона перед партією не розоружалася, не визнавала і не каялась, все одно вона не може себе аж настільки переробити, щоб все одно в неї щось залишається. Щоб перестати бути українцем.
Так, то щоб перестати бути українцем, той, що там Михайло Стельмах, який ніби розказував, колгоспи це добре, але в нього все одно абзац йшов в страшному 33-му році, як це відбувалося. В нього все одно він про це згадував, тому що ну не можна своє. Розумієте, ми повертаємо, ми кажемо, що українська мова, українська культура, зачем нам це потрібно? Ну тому що це моє, це я є, моя частина за мною. От люди, покоління, які створили. Ли мене ось такою, якою я є, і заборонити мені бути мною, це найгірше, що може бути. Це навіть не фізична смерть. Це, мені здається, навіть гірше фізичної смерті, тому що людина фізично якось помирає, вона помирає кимось, а потім починають розказувати, що вона була за дружбу з Росією і так далі, про мертву. А жива людина змушена сама про себе це говорити. Вона змушена себе переконувати, що їй це привиділо, що це неважливо, неважливо мова, неважливо історія, неважливо, ким була твоя бабуся, важливо, як Олександр Пушкін переписувався з Наталі в день дуелі, наприклад. Так, якщо так уже розібратися, то Пушкіна біографію взагалі-то ж вчили в школі, наскільки я пам'ятаю, оскільки Пушкін було наше все. І з цієї біографії було ясно, що він, значить, п'яниця, бабник і взагалі ну, дуже аморальна людина. На його тлі навіть переказ офіційний про Мазепу, той поганий, та, що він якусь мотрю підманув. Та, блін, він святий був у порівнянні з тим Пушкіним. Ні, ну чекай, він, вибач, його прив'язали Мазепу до коня, його пустили в поле, він страждав, він вирвався. І якщо я пам'ятаю Байрона кінець, що він піднімається царем. Тобто це історія так. про людину, яка з найнижчого стану. Я зараз не про Байрона стану. Кажу, я кажу ні, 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 я кажу про Савковий Мазепу. Савковий образ Мазепи, а не про Байрона. Так, Байрона... та я ж кажу, що Мазепа – це історія про людину, яка так. добилась до лідерства через свої особисті якості. Ні, Оксана, я намагаюся про інше сказати. Що а Пушкін – це інша історія. Це людина, яка була в привілейованій ситуації завжди, яку завжди цар обласнив. Я порівнюю їх обліка моралі, як його зображували в Савку, а не Байрон. Розумієш, Байрон... Ну, облік, моралі... Так от, Олі, якщо просто в чисту прочитати, що було написано в Савку в підручниках, про обліка моралі в Савкових підручниках або в персонажах, то нормально людина робила би висновок, що, вибачте, Пушкін рідкісний рідіска, а Мазєпа цікавий персонаж. Його любили молоді дівчата. Як тобі сказати, мені їхня обліку моралі приблизно ловила. Я розказую про своє враження від них тоді. Тобто, ну, тоді можливо, так. Я обидва були привілейовані, обидва були, а Мазепа взагалі була дуже багата людина. Тобто ми... Багата людина, так, але, розумієш, він попав в дуже таку велику опалу, скажімо так, по цій легенді, і він з неї вибрався наверх. Пушкін все життя був придворним поетом. Ні, він теж попадав в опалу і в заслання. Ну, його не прив'язували до коня. Це для нього було страшніше, ніж прив'язати, якщо ну, прочитати так. Того ж самого Пушкіна, розумієш? Тут треба їхні страждання порівнювати. Так, чому про того Пушкіна пішов? От я чого Пушкіна згадала? Тому що я про Пушкіна знала більше, ніж про свого діда, про свою бабусю, про свого прадіда. Я в СССР знала більше про Пушкіна, тому що цілі там журнали, цілі дослідження, різні монографії, там передачі, радіо і так далі, воно все тренділо, що там було по хвилинам. А про свою родину... Я не знала і можливості дізнатися не могла. А якщо, наприклад, ти цікавилась, то казали, що ну це не цікаво, там нічого такого не відбувалося. Ну що відбувалося? Тринди-бринди, тринди-бринди, прийшла радянська влада. Отак зазвичай подавали історію якогось села чи міста. Як ж кажу, що я про немирів знала, що були скіфські вали, а потім підпільників повісили. Оце все я знала. При цьому я ж кажу, що я впевнена, що ті підпільники були ну, цілком достойні люди, і це було жахливо, що їх отак взяли і стратили. От, але це все, що я знала. А те, що було між цим, воно могло передаватися, але
не завжди є люди, які передадуть, тому Так, багато так, так. історії втрачено. Але хороший плюс, що багато і залишилося, і те, що залишилося, ми маємо зараз вивчати, бо це І тут наша. ще треба про історію сказати, що в Савко подавалося так, що там історія України вона дуже трагічна, її не зап'ять без грома і так Так, далі. так, так, так. Ну, То тому що. що її там вивчати? На що нам ці трагедії? А навіть була такий мисливірус, який широко поширювався. Там, ну, що по Шевченка, ця історія там страдань, значить, що його читати? Це все, Можна ну, подумати, так. дуже сумно, значить, на що це радянській дитині взагалі читати? Це переказувалося. Я таке чула, що там 2 роки тому, слава Богу, зараз не чую. Що, ну, я не люблю Шевченка, тому що, значить, він дуже сумний або дуже трагічний, або там А про хто ж селяни і так інший? далі. Дікінс, Почекай, але наприклад, потім розумієш? виявляється, що вони його не читали. Вони Ну, просто. по-перше, не читали. Ну, а по-друге, вся література пише любов і смерть. Вся світова література пише Абсолютно. одну тему: любов і смерть, любов і смерть, любов і смерть. Все, там більше немає нічого. Ну, там ті 6 тем, чи скільки їх вони перераховані, Ну, не більше тільки нічого. любов і смерть, але Ну, це. там є кілька тем, скажімо, які перераховані і нічого нового не придумали ні в одній світовій літературі. Якщо ми візьмемо якусь будь-яку історію, наприклад, британську історію, коли вони там тих страчують королів, там вбивають принців, там чорті що роблять. Ну, пробачте, і вони якось без брому це, без брому, Абсолютно нормально. спокійно, да, і читають Шекспіра, де це все особливо в великих кількостях, блін, описано. А також королі страчують своїх дружин масово, а деякі взагалі як Так, рецидивісти. І діти що? виганяють батька, Да, королів, от тобто, недавно. типу, значить, Савкі хотіли таким чином оградіть людей від, значить, негативної інформації. Ну, насправді, вони свою негативну інформацію про злої, про цих поганих українських націоналістів, агресивний блок НАТО і всяке таке засовували. Але от, ні, от Шевченка ні, треба Пушкіна читати. От цього абсолютно аморального, ну, рифмоплета, вибачте. Ну, знов ти про Пушкіна. Ні слова о драконах. Хай він. Боже. І я не можу сказати. Ну, дивіться, наскільки воно. Це треба читати багато українського, читати Шевченка, читати наших якихось сусідів, поляків, словаків, всіх інших, читати англійців, американців і всіх інших, щоб оці слова, ці совєтські меми з нашої голови повилазили. Вони ні до чого доброго нас не привели. Вони привели цілому Україну в ту ситуацію, в якій вона знаходиться. Ми можемо вибрати тільки Та до тоді, коли вона. агресії у Росії прямої проти України, до відкритої затяжної війни, яка вже триває майже 10 років, і ще невідомо скільки буде тривати, і для того, щоб перемогти в цій війні, оці от російські прокручені вави в наших головах треба лікувати. І в тому числі ті вави, які зроблені в Савку. Савок, на відміну від попередньої реінкарнації Руської імперії, був набагато кращим в промиванні міським людям, в особливо крупних розмірах. А зараз це проводить, значить, далі Російська Федерація. І для чого ми це все розповідаємо? Для того, щоб ми всі розуміли причинно-наслідкові зв'язки. Звідки у нас навіть з Оксани береться, значить, згадки про цього Пушкіна. Були такі меми, значить, птиця-куриця, поет Пушкін, за границя Польща. Приблизно таке. Тобто воно передавалося. От на слово поет, безумовна реакція мала бути ні Шевченка, ні Котляревський, ні Встус, ні Ліна Костенка і навіть ні Байрон, а Пушкін. А насправді в житті є дуже багато корисного, цікавого і корисного для сьогодення, ніж Пушкін, ніякої користі для сьогодення від російської літератури нема, крім ситуації, якщо ви досліджуєте російські інформаційні спеціально-психологічні операції. Ну, якщо ви їх досліджуєте, то ви, скоріше за все, 100 разів це все прочитали, усвідомили, і воно вам іще раз не треба. Тому що Савок що робив? Щоб це все лайно люди запам'ятали максимально. От це, як там партія веде, значит, старший брат, російський народ, веде этого младшего неразумного хохла к светлому будущему и коммунизму. Куди воно привело? Привело воно до відкритої війни агресивної. І оцей зв'язок треба розуміти і треба розповідати іншим, що ми, власне, з Оксаною робимо.
що ж, тоді скажемо так, що брати і сестри, учітесь, думайте, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, і А слава також Україні. коментуйте наші совки, пропонуйте нові теми, поширюйте наше відео, ви можете це поширювати, і до нових совків, до нових зустрічей. До нових зустрічей.